У Великій Британії отруїли колишнього співробітника ГРУ Росії полковника Сергія Скрипаля. Зараз він у відділенні інтенсивної терапії. Медики борються за його життя. Сергій Скрипаль тривалий час працював у головному управлінні російської розвідки, але згодом його звинуватили у державній зраді і шпигунстві на користь Британії. Засудили на 13 років. Своє покарання він до кінця не відбув. Скрипаля обміняли на російських шпигунів у 2010-му, і він переїхав до Великої Британії. Напередодні його разом із супутницею напівпритомним доправили до лікарні. Медики в обох діагностували отруєння невідомою речовиною. Поліція почала розслідування. Я саме поверталася з роботи і проходила повз пару, яка сиділа на лавці. Це був чоловік похилого віку і молодша за нього жінка. Вони дивно поводилися. Чоловік дивно рухав руками і дивився у небо. Дівчина прихилилася до нього, ніби заснула. Очевидно, знепритомніла. Я подивилася на них, злякалася і відійшла. Тепер переживаю через це. Треба було, звичайно, набратися сміливості і спробувати допомогти їм.